Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на прогноз на 22 рік саме для України. Спеціально перед ефіром я передивилася свої прогнози, їх є 5 на 22 рік і не можу сказати, що я десь дуже так сильно помилилася. Чому саме так? Прослухайте, побачите, бо зараз прилетить велика кількість хейтерів, що, слава Богу, в мене не було в тому році і не сипали мені сіль на рану так сильно, як сиплють зараз. І якщо десь я помилилась, то тим, що я трошечки зм'якшувала назви, тому що я така ж людина, яка не хотіла війни і говорила, що все-таки ми зможемо якось це проскакати, але якщо ви послухаєте, то ви побачите, що насправді я говорила про війну і ми бачили цю війну. Якщо це все прослухаєте, будуть закріплені відео, переходи, можете подивитися. Якщо зараз ми подивимось аналогію, зробимо з 22-м роком і 23-м, то що ми бачимо? 22-й рік він нам приніс енергію дурня, і в нас пройшло обнулення, коли хтось обнулив сім'ї, хтось обнулив життя, обнулені багато міст України, і це обнулення принесло велику кількість смертей. 22-й рік, які два додаючи 2, ми мали 4 знак імператора, який говорив про війну, про кордони. І саме зараз ми захищаємо свої кордони, знаходимося в стані війни, і це відбувається саме зараз. Що таке 23-й рік? Все-таки тут вступає в силу імператриця, яка буде більше про мир, яка буде говорити, що потрібно зупинитись, потрібно домовитись, потрібно знайти якийсь консенсус, тому що якщо імператор в нашому році, який не закінчився, йому потрібно було воювати, то в імператриці зовсім інші обов'язки. Їй важливо, щоб покоління залишилося, щоб народжувалося життя на землі, і це буде основною тенденцією про те, що імператриця буде вирішувати тему миру, і буде це основна тема. І двійка в нас залишається, і в нас 2023, у нас 2 двійки, в цьому році у нас було 3 двійки, зараз у нас буде 2 двійки. І двійки нам говорять про те, що зміна інформаційного простору, все, що зв'язано з знаннями, з навчанням, нікуди не ділася, і інформація буде рулити в цьому світі. Ми будемо далі проходити різного роду трансформації, що зв'язані з інформацією, тільки це буде більш глобально, тому що якщо це імператриця, то давайте прикладемо, це будуть якісь розвиваючі програми, що будуть у нас в інтернеті, коли можна буде діток садити біля телевізору, можливо, самих маленьких, і вони з року, чи скільки вони там можуть вивчати різні мови, вивчатися якісь інші напрямки. І так як імператриця рулить, це, можливо, будуть мультфільми або розмови на тій мові, які розуміє кожен від дитини до дорослого. Так що тут більша інформованість, все більше заходить в інтернет, і ця тенденція буде до кінця 2000-х років, вона ніде не дівається, водолій заходить з кожним роком все швидше, і тема материнства буде теж трансформуватися, тому що у нас 23-й – це різного роду будуть відкриття, які зв'язані з материнством. Можливо, це якісь запліднення особливе, нові якісь способи. Тут взагалі піднімається тема дитини, матері,
всього жіночого, і ці теми будуть основні в цьому році. Воно буде стосуватися всіх верств населення. Про що ще говорить нам трійка? Трійка у нас ще говорить про те, що саме імператриця народить щось загалом нове. У нас імператриця буде приходити в різного роду галузі, в політику, в управління людьми, заходити всі різні сфери, і це зовсім інше бачення, чим у чоловіків, більш глибокі, більш нестандартне, отак я скажу. Що про це говорять карти Таро? Які в нас іще можуть бути тенденції? Давайте додамо двійку плюс трійку і двійка плюс трійка. На виході нам дає іерофанта. Що таке іерофант? Це наша п'ятірочка, це жрець, але це не жриця, яка була в цьому році, двієчка. Це на рівні закону людського, закону землі, так що тут тема закону, що все повинно бути по закону, воно буде підніматися. І тут ми приймемо різного роду велику кількість законів, знову ж зв'язаних з миром, знову ж зв'язаних з дітьми, з жінками, і це все буде туди стосуватися. Жрець у нас про мир, про право закону, так що тут будуть ще більше відборюватися права. І з однієї сторони тут дійсно будуть продовжуватись в різних країнах тема відстоювання прав, і вона буде більш мирна. Це щось на кшталт мирних демонстрацій, мирного протистояння, піднімання суспільної думки, виносити це все на різного роду законні проекти, і це основні тенденції, якщо ми беремо загалом по світу. Держави, які будуть себе протиставити миру по трійки, жінкам і дітям, вони ж в нас переносяться в мінусову енергію, і ми будемо бачити два світи. Один світ, де все по закону, де максимальне дійство права, а інший світ, він якби перевернутий, де вони зразу ж отримують за те, що вони це все не хочуть зараз встраювати в своє життя, і там у нас інший світ буде показувати оцю війну, яка буде відбуватися зараз. Так що тут тенденція війни продовжується, тому що вони самі перевертають цього іерофанта, перевертають цю імператрицю. Так що ті, хто сіяв війну, всі, хто підтримував війну, можете за ними спостерігати. Там ці країни будуть розлітатися, і це все робота імператриці Матері Божої, яка має настільки велику владу, яка ці всі процеси буде і зароджувати. Але давайте повернемось до України і подивимось основні енергії України. Я одіну окуляри, тому що не дуже бачу, і почнемо наш розклад. Основні енергії України на 23 рік. Будемо дивитися на 3 колодах. Кожна колода обагачує розклад, і вона несе щось своє. Це щоб подивилися, а я собі положу і буду читати. Королева кубків, 7 пентаклів перевернута і 4 кубків. Основні енергії, знову ж, правлять жінки, так нам і показують. І тут у нас це рік творчості, рік, коли всі максимально творчі люди, які проявляють себе, які не сидять на місці, вони будуть добиватися успіху. І згідно з 7 пентаклів, успіх буде зразу ж. Він не буде через якийсь час, а коли гроші, коли матеріальні здобутки будуть до його сипатись. Так що тут у нас по енергії України ми вступаємо в такий період, коли ми отримуємо величезну підтримку, величезні кошти, і
їх буде забагато. Четвірка кубків, вона, знаєте, трошечки підкидає нам, підкидає проблем в плані того, що Україна все рівно не задоволена тим, що вона отримує. Чому? Тому що є якась тема, яка не вирішена, ми чекаємо чогось більше, а цього більшого ми не отримуємо. Давайте подивимось по місяцям, саме всі 12 місяців, Україна, 23 рік, січень місяць, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. І на 23 рік. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтий, листопад. Ну що, рухаємось далі. Так, січень. Січень нам принесе перевернуту силу. Нам принесе карту мир і нам принесе туз мечів. Про що нам говорять саме ці карти? Тут з однієї сторони, згідно карти миру, у нас закінчується якийсь період перевернутої сили, коли в нас не було сили і ми починаємо якийсь рух. Якщо ми подивимось на Україну загалом, то тут нам можуть ще сказати про те, що мир перестав протистояти Україні, мир перестав не розуміти Україну і якимось чином нас починають чути, починають прислухатися до нашої думки і таким чином змінюється. Якщо прочитати туз мечів як карту, не тільки інформацію, а і карту зброї, то згідно цього, я так розумію, що ми отримуємо якусь зброю, яка може принести мир на нашу землю. І саме про це говорить січень. Чи буде легкий січень? Ні, він не буде легкий, тому що це про напруження, яке може бути. Це ще про те, що ще один раз ми можемо бути через доволі великий супротив, але в будь-якому випадку мир говорить, що цей період закінчується. Все кардинально змінюється, починаючи з січня. Лютий. Лютий у нас лицар мечів, у нас король жезлів і у нас колесниця. Про що нам говорять всі ці карти? Дві карти у нас лицар мечів і королева жезлів. Вони нам говорять про те, що з однієї сторони щось буде, якийсь напад в спину, напад, який може принести смерть. З іншої сторони, у нас королева мечів і колесниця говорить про максимальну велику швидкість. Швидкість буде на фронтах, будуть кардинальні зміни. Взагалі не здивуюсь, якщо
цей місяць у нас якась велика кількість територій звільниться, тому що згідно королеви жезлів був витриманий час, була зроблена велика робота, і зараз оця віра, яка була, вона накопичилась і починається рухатись. Якщо ми можемо прочитати це як Україну, яка взагалом представлена в світі, то це ще такий рівень на дипломатичному рівні, коли у нас буде велика кількість піде дипломатів, міжнародних діячів, які будуть доводити думку, що потрібно щось робити вже сьогодні і максимально швидко. Так що, в принципі, це не про те, що лютий місяць вже в нас буде якесь полегшення, буде так добре, тому що чи буде тут багато вогню, буде, чи буде якась кількість обстрілів, буде, але тут зміни кардинальні, які ми будемо бачити. Це на кшталт того, що було в Харківській області, коли її звільняли, це на кшталт того, що ми вже мали в Херсоні. Так що тут якісь великі перемоги нас чекають, і згідно колесниці це якийсь тріумф, величезні перемоги ще і в лютому місяці. Березень місяць, що несе нам березень місяць? Березень місяць несе нам 7 кубків, несе нам 7 жезлів, і він же нам несе 9 мечів. 2 семірки і 9 мечів. Семірка сама по собі якби продовжує нашу колесницю і говорить про цей рух, але 7 кубків говорить про якусь ілюзію, в яку ми всі з вами звалимось. І тут 7 жезлів теж нам говорить, що буде велика кількість обороняючої ситуації і буде дуже страшно. І тут такі 2 полюси. З однієї сторони ми бачимо зміну, а з іншої сторони в нас буде велика кількість страху, коли ми будемо боятися за своє майбутнє, за завтрашній день. І я б сказала, березень, він доволі різний. Сказати, що він вкрай поганий, не можу, але сказати, що він занадто добрий, теж не можу. Місяць надзвичайної боротьби, місяць надзвичайних ілюзій і місяць надзвичайного страху. Якщо ми це все можемо прикласти до міжнародного рівня, тобто до зовнішньої політики, то там може, знаєте, бути такий розворот подій, що нас якимось чином нам обіцяють, не дають, і наприклад, наші дипломати будуть прям вибивати те, що пообіцяли, і при тому вони будуть тримати до останнього, десь якісь маружиться, а віддадуть в останній час, коли вже буде максимально напряжний час. Так що тут, я б сказала, тяжкуватий місяць саме в цих енергіях. І взагалі простір так працює, що якась певна кількість йде вперед, а потім ми якби відкатуємо назад. Про що нам каже квітень? Квітень у нас приносить карту справедливості, квітень нам приносить 4 жезлів, і квітень у нас приносить королеву жезлів. Про що це говорить? Справедливість говорить про верховенство права, про якийсь Божий суд, який буде саме в квітні місяці, і він втрутиться в долю України. І тут, знаєте, карта, коли йде робота різних рівнів душі. Тобто ми починаємо, ми не розуміли, чи до цієї пори ми втримаємо мир чи не втримаємо. По справедливості оці віси, вони почнуть якимось чином ставати в норму. Вони зрозуміють, наскільки ми готові прийняти цей мир, і нас почнуть зважувати на оцих духовних вагах, як душу, яка відходить, чи Україна переосмислилась, чи Україна змінилась,
чи готова вона до миру. Це буде робитися на вищому плані, а на рівні землі то в нас іде четвірка жезлів, коли ми отримуємо нагороду, якусь перемогу, яку ми дуже довго добивались, над якою доволі довго працювали. І розумієте, справедливість, вона може говорити про мир, а може говорити просто про правильство закона. Наприклад, що ми будемо задоволені тією справедливістю, що приходить саме на нашій землі. Не бачу я тут карти миру, я бачу радість, я бачу різного роду нагороди, карти миру не бачу. Хоча по справедливості може сказати, це мир, але мені щось не вистачає чуть-чуть іще більшого. Поживемо, побачимо. Травень. Що несе нам травень? Травень нам несе з однієї сторони білу карту, з іншої сторони туз мечів і повішений. Біла карта стоїть в нульовій позиції і вона говорить, знову ж продовжує тему того, що піднялось, а саме тему божественної енергії, яка говорить про те, що включається у нас Божественний суд, який ж говорить, що почнеться якийсь рух до розуму. Це рух, який з однієї сторони, це такий дуже довгий шлях на кшталт того, що повинно підтягтися якась велика кількість законів, повинно пройти якась велика кількість домовленостей, коли нам потрібно щось там багато що переробити, так що дивитися очами обивателя, то буде здаватися, що в травні нічого не відбувається. Але дивлячись очами духовного плану, то там робиться громадна робота, величезна робота, яка приведе до кардинальних змін і до кардинальних взагалі якихось робіт на рівні домовлянь, на рівні чогось утримування, хоча на рівні простору землі, я ще раз говорю, нам буде здаватися, що ми зависли. Червень. Про що нам каже червень? А червень дає нам 6 жезлів, карту перемоги. Червень дає нам 5 кубків, коли ми будемо розочаровані. І 8 монет. Про що це все говорить? Ой, стоп. Це не 6 жезлів, я не подивилась, це четвірка жезлів. Це четвірка жезлів, це говорить про те, що приходить якісь, знаєте, стійкість, стабільність, коли ми отримуємо якийсь такий захист, коли ми знаходимося на рівні свята, коли ми радіємо, але це, знаєте, якась не дуже така хороша радість. Чому? Тому що цю радість у нас затьмає конкретно п'ятірка кубків, коли ми розчаровані тим, що ми отримуємо на виході, і по 8 монет це можуть бути заключені різного роду договори, і перед нами дуже велика довга робота, коли потрібно працювати, не покладаючи рук, і це все воно якось переливається, і все це дає напругу, не дивлячись на радість, і воно є в цьому світі. Так що тут з однієї сторони все добре, з іншої не дуже мені подобається, бо тут є оця п'ятірка кубків, яка говорить про розчарування, про те, що ми не дуже задоволені тим, що маємо. І навіть якщо ми подивимось по першому рядочку, який є основний, ми бачимо, що оця біла карта, коли включаються вищі сили, перетікає в четвірку жезлів, то є якась стабільна ситуація, але ця стабільна ситуація – це не те, що ми хотіли. Так що давайте підемо далі. Це в мене був
Так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Перші 6 місяців, щоб я не путалась. Ага, нам ще сюди видали 4 карти замість 2. Так, червень, липень, туз кубків. Липень у нас рицарь пентаклів, у нас 7 жезлів і паж мечів. Про що? Ага, це сюди карти. Липень, знаєте, по кубкам це підйом. Підйом, коли дуже багато емоцій, по рицарю пентаклів, коли ми на якусь хвилину затихаємо, заспокоюємося і починаємо думати, куди його рухатись. 7 жезлів говорить, що ми далі починаємо воювати за якусь справедливість, і ця справедливість, вона на порядку денному, на тому, щоб іще добиватись якихось своїх прав, щоб відбудовувати своє майбутнє, при тому, що все було законним шляхом. Ми стараємось в якихось моментах, Україна старається стати першою. В принципі, хороша карта, тому що емоції через крас, по рицарю пентаклів якась більш-менш стабільність, але мені не подобається оця 7 жезлів. Перед ким ми там щось, кому ми там щось доказуємо, куди ми там летимо, що ми там відстоюємо. Велике питання, і ми таким чином рухаємось далі. Якщо ми подивимось, наприклад, як перетікають енергії, то з однієї сторони, да, все нормально, знаєте, все більш-менш стабільно, але оця напруга нікуди не зникає. Серпень. І серпень у нас відкриває перша карта, у нас маг. Друга карта у нас башня. І третя карта у нас паж мечів. Про що нам говорить маг? Маг говорить про якісь стани, коли ми діємо, коли ми вибираємо, що робити, починаємо якісь нові справи, коли ми починаємо якийсь рух вперед. І при цьому це, знаєте, якийсь стан, коли без кінця все роблю, одне роблю, друге роблю, третє роблю. Мені не подобається башня, яка стоїть на другому місці. Вона говорить, що в нас відбудеться щось, що кардинально змінить плани. Башня – це можуть бути чи погодні умови, чи може бути якесь загострення, яке принесе дуже великі порушення саме в Україні. І ще й паж мечів, які нам говорять, що це все було зроблено в спину, це була підстава, цю підставу нам зробили спеціально, так що в нас серпень доволі напружений, і в нас включаються ці енергії знову відстоювання, боротьби, і воно є в цьому, саме в цьому місяці. Вересень. Вересень у нас 8 пентаклів, вересень у нас 9 жезлів, і вересень у нас туз жезлів. Про що нам говорить вересень? Вересень говорить про те, що у вересні буде дуже багато працювати. Це величезна кількість робіт. Тут може, знаєте, почати працювати якісь, можливо, заводи, може якісь фабрики. У нас починають працювати підприємства, коли потрібні працівники, коли йде якийсь розвиток. По 9 жезлів можуть включитися різного роду закони, які захищають саме людей, які створюють робочі міста, і взагалі всіх тружеників є якийсь захист. 8 пентаклів говорить про накопичування якихось грошей, говорить про те, що є якась ідея згідно мага, і
згідно цієї ідеї потрібно розбудувати максимально сильну країну, яка буде обов'язково багатою, в неї буде все дуже добре, і при тому оцей захист по дев'ятки жезлів дуже тут підтримує, і є така сила, яка набирає Україна, і від цієї сили нікуди не дітися. Це, знаєте, місяць, який дарує надію найкраще, і місяць, який, знаєте, дає віру в майбутнє. Так що тут, я б сказала, вересень доволі хороший. Вересень, лютий, король пентаклів, жовтень, вже я заговорилась. Жовтень у нас король пентаклів, жовтень у нас рицарь мечів і ще один рицарь мечів. Два рицарі мечів – це про якусь максимальну активність в політиці, це про максимальну активність, коли йдуть різного роду домовленості. І це не просто домовленості, а це домовленості, коли ми насаждаємо своє право, коли ми говоримо, що ми маємо на це право згідно короля пентаклів, згідно доложеної роботи, виконаної роботи. І тут піднімається тема того, що ми отримуємо те, що ми хочемо, але ми отримуємо через політику, через якісь дипломатію, через якийсь аналітичний розум. Так що тут тема з однієї сторони отримування того, що хочеш, але тут максимальне напруження, максимальна емоційна напруга, і місяць доволі активний, місяць, коли буде в нас таке відчуття, що з очей летять іскри, тому що дуже багато таких іде робіт. Це буде жовтень, листопад. Про що нам листопад? Листопад 8 кубків, король кубків і знову 8 кубків. Дві вісімки кубків тут говорять, знаєте про що? Про те, що Україна починає рухати до життя своєї мрії. І дві карти оцієї дороги, і дві карти, які говорять про емоційний підйом, про якісь новини того руху до цього світлого майбутнього, про те, що ми відходимо від проблем, про те, що ми не то, що відходимо, ми якось аж біжимо туди на зустріч світлого майбутнього. Так що я б сказала, це доволі хороший період, і королю кубків це бажання, які здійснюються, це стан, коли ми на максимальному піднесенні, але тут, знаєте, такий стан, який потребує ще сили, стан, який говорить про те, що сила – це добре, емоції – це прекрасно, але дуже важливо розуміти, куди ти йдеш, дуже розуміти, до чого ти йдеш. І якщо подивитися, тут по 8 кубків, у нас саме в листопаді може бути створення різного роду союзів, і союзи, до яких весь час, про які дуже довго йшла мова, і тут оце стається. Не знаю, це буде НАТО, це буде Європейський Союз, чи взагалі Україна створить свій союз, але тут про якусь, знаєте, нову дорогу, куди ми влітаємо і коли це все стається. Тому що, знову ж, дуже багато перероблено роботи до цього, дуже багато домовленостей, і по закону там все починає рухатись. І закінчує наш місяць десятка мечів, так, трійка мечів, у нас дев'ятка чаш
і з десятка мечів. Про що нам говорить ці карти? Скажу, що важкий місяць. Чому? Тому що по трійки мечів ми знов не задоволені. По трійки мечів якась напруга, якась максимально болючий місяць. Місяць згідно десятки мечів, коли ми переживаємо якісь втрати, коли ми отримуємо якусь максимальну напругу, але при тому все рухається, все йде до логічного кінця. І ці втрати ведуть до змін. У нас закінчується тяжкий період, народжується щось нове, але знову ми не задоволені. Українці така нація, яка взагалі ніколи не задоволена, і це треба признати. Про це говорять всі карти, які робляться на Україну, тому що країна, яка знає, що таке, що вона хоче, і весь час вона цього буде добиватися. Що я можу сказати по цьому розкладу? Дуже обіцяючи, в нас іде квітень. Щось там повинно в квітні статися, щось, що кардинально зміниться все, але якщо ми подивимось далі, в нас далі все рівно немає якогось такого спокою. Все рівно в нас є якісь напруження, і це напруження, воно є всередині країни. Звісно, я подивлюсь з інші країни, подивимось, до чого воно приведе. Цей розклад, на жаль, я не маю права докладати. Чому? Тому що він закладає основні енергії саме на 23-й рік. І це все, що нам потрібно пережити. Сказати, що це найгірший рік, я теж не можу, тому що основні карти – це карти змін, карти, коли є верховенство права, коли ми радуємось, коли навіть біла карта, яка говорить, що світ змінився і максимально світлі енергії приходять в Україну, і це теж є. Але про це ми зрозуміємо, якщо ми переживемо цей рік, і про це ми зрозуміємо, якщо він закінчиться. Так що іще один рік боротьби за справедливість, боротьби за мир в Україні. І нам не обіцяють, а приносять інформацію, що ми з цим повинні справитись. Єдине, у мене все-таки залишається моє бачення, що війна в Україні не закінчиться. Я думаю, що ця війна, вона перейде на якусь іншу країну, на яку я просто промовчу, це мої відчуття. Більш-менш там все-таки в квітні воно повинно закінчитись, але якісь незадоволення, якісь втрати ми будемо мати все рівно. А з вами була Людмила Хомутовська. Прошу, якщо вам сподобалось, написати про це під відео, поставити лайк, загалом поділитись ваші відчуття. Я читаю ваші коменти, вони мені важливі і особливі. Всім па-па, і не дивлячись на те, я вірю в Україну, вірю в те, що ми дуже сильний народ, який має велику силу і який справиться з усіма незгодами, і з цим ми теж справимося. Па-па.